Мої вітання глядачам інформаційного порталу «Золочів.нет». Зараз ми знаходимося у Золочівській районній бібліотеці і будемо спілкуватись із кандидатом до міської ради Золочівської об'єднаної територіальної громади з пані Галиною Гаврик. Вітаю вас, пані Галино. Розкажіть, будь ласка, про себе. В першу чергу хочу сказати, що я народилася в Золочеві в 77-му році в сім'ї репресованої і політв'язня. От, моя мама народжена в місті Іркутську, а я вже відповідно тут у нас в Золочівському районі, село Хмелева. Початкову школу я закінчила в село Колтів. Вже 10-11 клас я прийшла навчатися в тодішній ще школа-інтернат, зараз вже це є середня школа номер 4. Я її закінчила, ну потім так доля склалася, що зразу не поступила нікуди. Аж за трохи часу, в 95-му році, я пішла працювати ще, працювала така в нас дошкільна установа номер 5, де зараз є районний відділ освіти. Там колись був садочок, і я там працювала. Недовго, тому що це були 90-ті роки, садочки масово закривалися, скорочувалися, попри те, що дітей було багато. І потім я прийшла працювати в районну бібліотеку. Спочатку, звичайно, як прибиральниця, адже не мала певної освіти, яку би могла би, скажімо так, працювати за освітою тут, ну, виходило мені так. І ще забула сказати, що моя мама бібліотекар, і тому, власне, в хаті була постійно книжка, і якогось такого, в принципі, бачення іншого, поєднання з чимось іншим на той момент в мене не стояло. І в 2005 році, вже маючи двох дітей, я вступила вчитися в Львівське державне училище культури і мистецтв на бібліотечну справу. Закінчила з дипломом з відзнакою і вже прийшла працювати, ще там доучувалася заочно, звичайно, і прийшла працювати в 2005 році в районну бібліотеку для дітей. Моїм першим таким керівником, таким, ну, добрим наставником була Кобзар Надія Пилипівна. Ну, залишається і зараз такою підтримкою. От. І прийшовши працювати, це вже сфера, звичайно, інноваційних технологій, це вже багато чого помінялося, і я вирішила, що, напевно, потрібно себе якось реалізовувати і, напевно, треба рости. І я вступила навчатися в Львівський університет імені Івана Франка, також на кафедру бібліотекознавства, на бакалавра, яке теж я закінчила. І зразу ж після закінчення бакалаврату я вступила туди, залишилася там же навчатися на магістратурі, яку закінчила теж з дипломом про відзнаку. От. І, ну, сталося так, що була змушена піти в декрет. Спочатку один раз, потім ще раз. І, ну, але доля мене так надійно і тісно зв'язала, власне, з бібліотекою. Коли моїй доньці виповнилося 2 роки, теж, напевно, так мусило бути. Мене доля привела в церкву святого, в церкву Возвиження Чесного Христа Господнього на парафію. І так як маю непогані вокальні дані, мене попросили співати, бути дяком на парафії. Ну так, десь 1,5 року я співала сама, потім за трошки часу зорганізувала спершу таких вже дорослих людей. Ми організували такий дорослий хор, такий аматорський на парафії. Пройшов час і так виглядало дуже скупо, що в нас дітки не співають. От, власне, зараз також зорганізувала на парафії дитячий хор. Маємо 23 дітей. І знову ж, як не крути, дитяча бібліотека з мене не виходить, тому що все ж таки, чи ти дяк, чи ти хто, ти завжди маєш справу з книжкою. Чи це є книжка «Ноти», чи це є книжка просвітницька. Ну і відвідую зараз ще також, є при Українському католицькому університеті у Львові центр «Літургійне передання». От я його відвідую, маємо цікаві зустрічі зі священниками.
різного роду і діячами, і які пов'язані з церквою, з церковним співом, з монахами, монахинями і взагалі з такими людьми, які от мають власне докторат по богословію. Черпаємо. Тобто розвиток не припиняється, незважаючи на те, що там хтось може сказати, ой, та там вже, наприклад, там поза 40, куди там ще вчитися, куди там розвиватися. Ні, це направду, воно корисно і розвиватися, і корисно щось пізнавати, щось відкривати. Бо коли людина так якось, знаєте, застоюється в собі, це потім дуже важко до чогось нового і до чогось такого братися, тому що може так добре, а може так воно має бути. Ні, так не має бути, і ми не маємо права стояти на місці, нам треба таки, власне, далі йти і щось шукати, і щось розвиватися, але не забувати, власне, хто ми є, яке в нас коріння, чиїми діти і внуки. І колись хтось мудро сказав, що той, хто не пам'ятає свого минулого, не має права на майбутнє. Ну, десь в такому плані я це для себе зрозуміла, і от, власне, через це ви, напевно, і сьогодні в мене інтерв'ю берете, бо, мабуть, би в інакшому вигляді воно би, можливо, і не було. А якщо говорити про книжку, яка крокує з вами по житті, і передалося це, напевно, ще від мами вашої любов до книги, я впевнена, що серед великого переліку книг, яку ви можете виокремити для себе як найулюбленішу? Дивіться, якщо брати ви книжку як таку, це була книжка, яка формувала мене з маленькою, ну, звичайно, не ця сама, але Кобзар. Він зі мною йшов з початку 80-х років. Мені було тоді десь років 3-3,5. І мій дідусь, царство небесне, який був воїном УПА, який мав, його судила трійка, який мав 11 років норильських таборів. І, власне, він мені прищепив любов до всього українського. Перше, що я вивчила, це був заповіт. Друге, я пам'ятаю до сьогодні, друге, що було, це було «Думи мої думи». Потім вже пішли слова, потім вже пішла співомовка Руданського, яку я знала на пам'ять. Ми їздили в гості на Сокальщину до дідових родичів. Вони мене так ставили на кріселку, я так гарно їм це все розказувала. Це я пам'ятаю. От. І вже потім, ну, мама, вона так більше. Так, вона прищепляла любов, а вже потім в такому шкільному віці. Вона мала нас двох з братом, і вона мусила, так знаєте, трошки працювати. На той час, скажімо так, це була догляд за дітьми і допомога. Жили в селі, відповідно, був якийсь город, відповідно, ще щось було, і вона завжди мусила ще себе якось допомагати бабусі. А дідусь, він такий завжди був біля нас. І, власне, він мав перші проблеми через мене в 9 класі, коли я не захотіла галстук одягати, тому що його викликали і його попереджували, що так не можна, Павлів, бо вона може вас на щось, якщо ви щось говорите, говоріть так, щоб вона не чула. Ну, тобто, ця вся Україна, це все, що було українське, і, власне, що десь, напевно, в 89-му році я вперше почула таке гасло, яке таке, знаєте, таке тепле донині для мене, що здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Ото я, власне, почула. І от, знаєте, воно якось так дуже гарно мені переплелося з тим «мені однаково чи буду» з Шевченковими словами. І тут, власне, знаєте, воно йде як, напевно, доповнення. От таке більш, тут він так лояльніше ніби, а тут таке, таке от. І воно так мене так зачепило, і так воно мене десь тримає. Ну, власне, бачачи ці всі події, які відбуваються, мої сини, два дорослих сини маю ще, крім двох дочок, військові. Один з них в 15-му році був на сході, другий теж пішов, бо це, можливо, так трошки щемливо для мене, але коли старший поїхав на схід, а це було перед Великодніми святами, і в нас були гості, і молодшого питали, а що будеш робити далі ти? А він каже, ну як що? Іван пішов на війну, а хто спину буде прикривати? І от, власне, зараз вони два військові частини, і я знаю одне, що би не сталося, як би не було, що спину є кому один одному прикрити. Десь так воно, знаєте, це не голослівні слова. Це просто. Колись навіть старший син
всі криївки, які відкривалися, всі могили, він завжди був з дідусем. І от, власне, якщо мене дід навчив, в мене перше було кобзар, то в сина була перша лента за лентою набої подавай. То десь так воно його в житті і веде дотепер. І в нього теж такі... Ну, мабуть, знаєте, скажу ще правду, що не все молоде покоління, але велика кількість молодого покоління, власне, дивлячись на своїх батьків, які подають приклад, мабуть, поважаючи справу рук дідів, бабусів, от маючи таке глибоке і тверде коріння, знаєте, таке зацементоване коріння. І я розумію, що вони, оглядаючись, вони мають чітку позицію. Вони не можуть робити крок вправо, крок вліво. Вони йдуть прямо і вони не звертають нікуди. От десь воно так і виглядає, в принципі, в нас. Кажу, все почалося з цієї книжки. І в хаті святе письмо, і поруч завжди є кобзар, тому що це як друге святе письмо, скажімо так. А якщо говорити про якісь певні життєві цілі, що у вас є в пріоритеті? Я вже, напевно, говорила і повторюся ще раз. Так як я маю дочку, маю дитину з особливими потребами. І з огляду на те все, що я бачу і що відбувається, це, мабуть, в мене дуже воно мене болить. Це, власне, соціальна якась така політика, соціальна ситуація. Я не буду далеко десь брати Львівщина. Власне, це, що відбувається на теренах Золочівщини. Я би дуже от хотіла, щоб звернули дуже таку увагу на людей, власне, бездомних. Або навіть не тільки бездомних, а ті, які найбільш соціально незахищені. Зі своєї, власне, практики знаю, що існують такі нюанси, бо сама, перебуваючи в лікарні у нас в районі вже давно, років два тому, я бачила стареньких людей, які просто приходили. Ну, так скажемо, можливо, це є так недоцільне порівняння, але я все ж таки скажу, зимувати в лікарню. Тому що там тепло, там дадуть їсти, там чиста постіль. А склалася так ситуація, можливо, там хтось не має дітей, або хтось має таких дітей, які забули про те, що вони мають батьків, а бабуся чи той дідусь, вони потребують не тільки мати можливість оплатити газ і світло, а вони ще, напевно, мають мати якусь і засоби гігієни, мило, порошок, та ж ті ж самі ліки. І тому, власне, в нас би мало стояти якесь таке питання, тим більше, що в нас буде збільшуватися, це вже не буде місто Золочів, це вже буде велика об'єднана територіальна громада. І ми би мали мати якесь таке приміщення хоча би там якісь, ну, на перший час дві кімнати невеликих, щоб якось можна було з тими людьми обігріти їх, скажімо так, знаючи про те, що до францишканів дуже часто приходять люди, яких вони годують на парафії, бо я бачила таких людей, які приходять, яких годують. Але є, в принципі, з другої сторони, є ще й такі люди, яким дійсно дуже важко, але вони, знаєте, як вони кажуть, мені стидно прийти і попросити в них їсти. Мені от, власне, стидно, чому от всі скажуть, в мене там діти є чи щось, а я прийшла і прошу. І тому ми їм завжди кажемо, вас ніхто не осудить. Ми для того прийшли в той світ, щоб обсудити. Ми якось прийшли, напевно, може зрозуміти. А може це вже приходить з руками, знаєте, якесь таке певне досвідчення. От. І другий такий варіант – дітки з особливими потребами. Я знаю, що є фонд, є спільнота при церкві Миколая Чернецького, якою опікується отець Михайло Сукмановський. Власне, там є дітки, атипові, всі атипові діти. Але зараз у нас дуже велика така проблема з дітками, які мають розлад спектру аутизму. Дуже велика. І наше суспільство в даний момент не готове. Абсолютно до них не готове. Це я знаю на собі. І коли я стикалася з такою проблемою, у мене донечка Софійка, вона перебувала на цьому обліку психоневрологічному диспансеру, який завдяки багатьом депутатам минулої каденції гарно проголосували і гарно продали. От, зараз 12,5 тисяч дітей Львівської області розпорошені по всіх лікарнях, по яких тільки можуть бути. Ми з нею теж там перебували на обліку.
Я бачила не настільки, можливо, біль дітей, як біль батьків. Вони не знали, куди вони себе мають, як вони себе мають повести. В лютому буде рік, як ми останній раз там були. І зараз я маю такий, знаєте, гіркий досвід оббивання порогів нас на Золочівщині. Власне, ми маємо з Божою допомогою і з великими моїми зусиллями, ми маємо, донька має інклюзію в 4-му садочку. Проте дуже багато є запитань до, власне, до тих, хто керує коштами, тому що ми ходимо від кінця серпня, ми ходимо в садочок, кошти є на рахунку, але коштів на матеріально-технічне забезпечення не перевели і так далі. Але в нас це діло не пройде, обов'язково я далі так, все ж таки буду тягати за ті ниточки і будемо щось все ж таки робити. Коли я... Знаєте, Золочів – це невеликий, такий, скажімо, і не густо населений таке місце. І ми ж так переважно знаємося одні з одними. І я знаю, принаймні, я знаю два приклади, коли батьки самі говорили, що вони мусять забирати, от в нас є відкритий інклюзивно-ресурсний центр, теж там біля Дерев'яної церкви. От, і діти такі проходять обстеження. Є багато батьків, які забирають документи з центру, тому що вчителі десь, я так розумію, що це сільські школи, вони не хочуть асистента вчителя. Є багато таких, що просто батьків футболять, що от нам ще то треба, нам ще... і батьки просто змучуються. Мені одна мама сказала взагалі, я кажу, чому ти не добиваєшся, чому ти... Мені моя нервова система дорожча. Це були тої мами слова. І, власне, мабуть, я би не давала згоду балотувати, не давала згоду йти кандидатом в депутати. Але чомусь всі говорять, в пріоритет ставлять там медицину, я розумію, так, це потрібно, в пріоритет ставлять освіту в загальному. Але ніхто не говорить, всі говорять про типових діток, про типових людей, ніхто не говорить про атипових людей, ніхто. Це не означає, що тих атипових дітей, людей треба зібрати і закрити. Ні, вони повинні рости в такому соціумі, де би... Вони бачили, як ростуть їхні ровесники, щоб вони перебирали, власне, розвиток той, який є у діток їхнього віку чи у людей їхнього віку. Я знаю дуже багато варіантів, коли батьки, коли дитинка була з гіперактивністю, це теж самий прояв розладу спектру аутизму, коли дитинка була, що батьки збирали підписи, щоб ту дитинку з класу забрати. Ну, дуже багато. І, власне, воно мене десь воно мене дуже зачіпає. Якщо я мала можливість бачити реабілітаційний центр, як воно виглядає за кордоном, ті дітки в пріоритеті. Ті дітки є в пріоритеті. Вони на всіх, буквально всіх культурно-просвітницьких заходах, в них там відбуваються так звані фести, вони всюди є. Вони, для них, по-перше, створені всі передумови під'їздів, підходів. Вони не ходять по аптеках. Вони знають, що їм має бути, і їм то дають. Батьків їхніх не футболять. Підтримка шалена у батьків. З батьками працюють психологи, педагоги. Я була готова навіть на те, щоб просто піти як волонтер, допомагати, власне, тим батькам на своєму досвіді розповідати, що де варто постукати, куди варто звернутися, а куди просто прийти із випискою закону про дошкільне раннє втручання і так далі. Тобто, власне, воно десь воно мене дуже болить, оте соціальна незахищеність тих наших таких верств населення і взагалі виховання дітей, тому що все ж таки, працюючи бібліотекарем в дитячій бібліотеці, дуже багато спілкувалася, власне, з дітками. Це велика проблема, бо багато дітей не залишається на вулиці. Це не в тому сенсі, що вони там бездоглядні, але я, наприклад, можу йти вечором там з церкви 7:30, а вже осінь, знаєте, воно вже так трошки, діти там, клас другий, діти ходять по вулиці. Ну, а чого ви ходите по вулиці? Ну, бо нам так дозволено. Ну, добре, дозволено. Потім є такі нюанси, що не кожна мама може дозволити дитину, наприклад, дати на танці. Це трошки, скажімо так, по кишені вдаряє. Тому могло би бути теж при підтримці якихось, мабуть, варто, щоб все ж таки виділяти якісь
кошти зі субвенції, чи це буде ОТГ. Власне, на такі, таку благочинність. Коли заходиш ще також в ту дитячу нашу поліклініку, раз ми вже зачепили, то реально страшно. Реально страшно. Там, ну, за свої кошти багато що купляють. Ну, хтось там щось там їм подарує, там, чи зробить такий добрий жест доброї волі. Але все одно воно потребує вкладень, тому що все ж таки туди приходять діти. Не всі мами мають можливість взяти дитину і поїхати у Львів, скажімо так, до приватного якогось лікаря чи ще кудись. Це болить, воно важке, воно... Якщо говорити про політику, вже з ваших слів здогадалися, у якій сфері ви плануєте так працювати. А розкажіть ще, будь ласка, з якою політичною силою плануєте йти і чому? Я є людина така, ну, м'яко сказати, радикально налаштована. У мене є чітка позиція моя, вона в мене ніколи не мінялася. На вибори я йду з політсилою, з правим сектором. Чому саме правий сектор? Знаєте, не хочу це говорити на російській мові, але воно десь би так мало звучати. Я не суджу за словами, я суджу за вчинками. От, власне, що хлопці з правого сектору, вони є всюди. І волонтери, і фронт, і політика. І от, власне, я думала, були пропозиції інших політичних сил, я думала. І вагалася. Але коли проходиш центром і розглядаєш тих людей, хто є на тих бігбордах, чи як воно правильно називається, завжди думаєш, це кількість чи це якість? От, десь то так воно мені виглядає. Не знаю. Є багато людей, які дійсно вони є працюючі люди, вони не словом, а ділом і так далі, і так далі. А є багато таких пристосуванців. Ну, не всюди вони є, їх багато. Але, ну, просто кажу, що десь так. І тому я хочу змін. Змін, бо всі кажуть, там на верхах. Змінювати потрібно з низів. Змінювати потрібно в першу чергу погляди в сім'ї. Погляди, діти мають розуміти, хто вони, звідки вони і як вони. Вони завжди мають розуміти, що вишиванка – це не модно, а вишиванка – це є код, твій генетичний код. Вони завжди повинні розуміти, що славень, ще не вмерла Україна. Вони повинні розуміти, що таке слава Україні, звідки воно пішло і так далі. Вони повинні розуміти, що мова все ж таки має значення, а не какая разниця. Вони повинні розуміти багато чого. І тому, напевно, треба починати з низів, тобто зі сім'ї, з дошкільних установ, школи і так далі, і так далі, і закінчуючи вищими навчальними закладами. І кажу, десь ми щось таке недопрацьовуємо, десь ми щось таке пропускаємо, тому що, власне, зараз, знаєте, колись такий був політик, що казав, маємо, що маємо. Ну, то, власне, маємо, що маємо. Так воно мені виглядає. Відштовхуючись від ваших слів «маємо, що маємо», згадала ще одну велику проблему, яку маємо в Золочеві, щодо ймовірного будівництва церкви Московського патріархату. Ваша позиція щодо цього? У мене позиція чітка і в мене позиція пряма. Ні в якому випадку. Тому що коли мій дідусь повернувся сюди з Сибіру, він прийшов першою чергою, людина приходить до сповіді. Звідки би... А на той час у нас була діюча церква в центрі, вона також належала Московському патріархату, як і всі тодішні церкви. Він посповідався і буквально вечором того ж дня за ним приїхав воронок. І будучи ще такою малою, я того всього не знала. Але вже коли почалися, от, власне, зараз, воно дуже відчутно, що коли мені говорять, так вони ж такі самі вірні, вони ж такі самі люди, мають право. Так, вони мають право, але також люди мають право, які живуть на Сході, теж мають право на віру, на своє вільне віровизнання. Так? Люди, багато є людей в Росії. Покажіть мені, бодай, одну українську церкву в Росії. І дуже мене цікавить питання, чому саме зараз? Чому, от скільки вже незалежність України є, а церква Московського патріархату виникла саме зараз і саме в нас? Ніхто не задає собі тим питанням. Подумайте, просто люди, які, можливо, не розуміють до кінця,
Якщо колись Руська православна церква правдива ішла в ліси, усамітнювалася. Зараз вони прийшли в густо населене місто, де є військові частини, де є близько вихід на Київську трасу, де є близько залізнодорожнє полотно. Чому саме зараз, коли Почаївськів там починають їх трохи розганяти, чому саме зараз і чому саме тут Броди, ми? Чому? Подивіться, що роблять в Бродах. Ідентична історія буде чекати нас. Коли виявляють і показують, як на парафіях підготовляють, там йдуть скриті ФСБшні, підготовка тих всіх різних ФСБшних бойовиків, я не побоюся того слова, тому що багато хто пише, багато хто розказує. Однозначно церкви Московського патріархату аж ніяк не може бути, хоча вона зараз так дуже гарно скрилася під гарну таку, що вона українська православна церква. Насправді це, хто має можливість не тільки посидіти в Фейсбуці, а де ще щось глибше копнути, то тоді можна багато чого прочитати і зрозуміти, що насправді відбувається. Тому моя категорична позиція, що ні, ні в якому випадку. Ні в якому. І чекаю, що, мабуть, хтось, знаєте, не надійтеся на князів, але все одно чекається на якийсь такий поворот подій, щоб дійсно вже раз і назавжди закрити те питання. Будинок, значить будинок, ні в якому випадку споруда культу. Ні в якому випадку. Це абсолютно неприпустимо. А що б ви побажали нашим виборцям? Тут так десь, мабуть, одним реченням не скажеш, але все ж таки я надіюся, що люди за цей період часу вже таки дозріли, вже таки розуміють і вміють відрізнити, що є біле, а що є чорне. І в мене велике-велике прохання, не обирайте з двох зол менше зло, тому що ви все одно обираєте зло. Дослухайтеся, щоб ваше серце завжди було гарячим, а ваш розум холодним. Дослухайтеся, будьте мудрі і будьте здорові і щасливі, тому що я вірю, що все ж таки Україна буде і ще зацвіте мати Україна, і ми всі повернуться, і ми всі будемо разом з вами, всі одною сім'єю. Але для того нам треба бути всім одним духом і одним народом. Дякую. Дуже дякую.